А зачем ще він доплачує? Шановні сільчани, дайте слово. Ви знаєте, проблема, яка виникла на сьогоднішній день з соціальними квитками, я думаю, її можна було вирішити ще в четвер. Проблема яка? Люди вимагають, щоб соціальні квитки в нас, в Чернівцях, працювали. Ні більше, ні менше. Ніхто не просить того, щоб дав безкоштовний проїзд цілий день. Хочу ще раз, був протест прокурора ще в 2012-2013 році. Тоді ж, в той час виконком, коли я був керував виконкому, відмовили прокуратуру. Хочу нагадати всім, що працівники прокуратури мають право на безкоштовний проїзд і в маршрутник, і в тролейбус. Скажіть, будь ласка, вони менше, ніж ви заробляють заробітну плату? Це перше. По-друге, коли в той час, коли в Україні будемо брати наших сусідів, Івано-Франківськ, Хмельницький, проїзд був 2 гривня, в Чернівцях був 2,50. Це якось компенсувати перевізникам цей переїзд з 10 до 15.00 безкоштовно. Для людей, які отримують менше, ніж 1250 гривень пенсію. Скажіть, будь ласка, якщо з 10 до 15.00 їде перевізник, везе 5 людей, які заплатили за переїзд, під сіло троє чи п'ятеро людей, які мають соціальний квиток безкоштовно. Від цього навантаження на автобус яке? Більше тратиться солярки, водій став більше крутити руль. Що? Яке навантаження? Скажіть, будь ласка. Щоб захистити людей, які на сьогоднішній день проїзд в одну сторону, чому це буханка хліба. Невже це так багато? Невже це багато? Не піднімається ні заробітна плата, не піднімається пенсія. А піднімається на сьогоднішній день, я спілкувався з людьми перед міською радою. Ціни на ліки, на перевіз. А ще хочуть, мало того, що не хочуть ще захистити соціальні квитки, а хочуть підняти ціни на проїзд. Розумієте? І потрібно все, щоб міська рада, депутати міської ради прийняли рішення, щоб не відмінялися соціальні квитки. Все, більше нічого не потрібно. Дякую, тому що ви самі і захищаєте свої права. І це не багато того, що потрібно. І потрібно прийняти це рішення, щоб виконавчий комітет не зміг це рішення скасувати. Все. І соціальні квитки. І треба сідати, розмовляти із перевізниками, і знаходити шляхи якісь вирішення цієї проблеми.